Одним із напрямків волонтерської діяльності після 24 лютого стало плетіння маскувальних сіток. В різних куточках Закарпаття бажаючи долучалися до допомоги Збройним силам України. І хоч зараз ажіотаж дещо спав, є волонтери, які з перших днів війни приходять плести сітки. Світлана Ковтюх, викладач Центрально-Українського державного педагогічного університету імені Винниченка у Кропивницькому, наразі проживає в Ужгороді і в вільний час регулярно приходить допомагати плести сітки. Я ходжу десь 7 березня. Я тут на горі лікувалася і трошки застрягла. Працюю на дистанції, вчу студентів, і коли є вільна хвилина, то приходжу і плету, бо кожен має долучатися хоч яким чином. Даниїл, переселенець з Києва, майже щодня приходить плести сітки до ректорату УЖНУ. 2 місяці назад, з понеділка по п'ятницю, от кожен день. Ну, мотивація... Насправді, спочатку просто не було, що робити, то я вирішив чимось зайнятися, бо я тут роботу не міг знайти, нічого такого, то вирішив займатися цим. От, а потім пішло, поїхало, всякі прикольчики веселі. Наразі в Ужгороді на постійній основі маскувальні сітки плетуть на 4-5 локаціях. Це ректорат УЖНУ, Педіюн, а також біля лінгвістичної та класичної гімназії. На жаль, продуктивність зменшилася, містяни повертаються на роботу, а вимушені переселенці додому, в міста, які звільнила українська армія. Менше стало й матеріалу, з якого плетуть сітки. Якщо перший тиждень, кінець лютого, початку березня, у нас на цій локації постійно продовження було 20-30, інколи і до 40 людей одночасно, і одночасно плелися 3 сітки, 4 сітки, то зараз це лише 1 сітка і на якій там 2, 3, 5, в найкращому випадку 7 людей одночасно працюють. 1 сітку можна сплести за день, якщо достатня кількість людей. Для ефективної роботи потрібно 8-10 волонтерів. В ректораті плетуть маскувальні сітки в будні та вихідні дні протягом робочого дня. На початку ми пропонували навіть тим, хто в нас не просив, бо в нас були готові сітки, то зараз у нас вже їх просять, і ми їх вже навіть плетемо під замовлення. Тобто люди просять конкретний розмір, і ми вже плетемо, там даємо якийсь термін, за яким можемо це зробити, і відповідно тоді лише віддаємо готову сітку. Телефонують з приводу сіток майже щодня. Список очікуючих допомогу стабільний – 2-3 особи. Чекають допомогу близько тижня. По допомогу волонтери звертаються постійно через різні засоби комунікації і закликають приходити та допомагати. Адже наразі потреба в маскувальних сітках є такою ж нагальною, як і на початку війни. Ганна Мелеганич каже, поки є попит, будемо плести.